Сучасний соціум є складною багаторівневою системою, в якій співіснує величезна кількість людей із своїми ціннісними настановами та проблемами. І далеко не всі члени сучасного суспільства можуть адаптуватися до його численних правил. Тому іноді люди опиняються за межами соціуму та потребують допомоги соціальних служб. І саме у цьому є головна задача соціального працівника – допомога. Спеціальність 231 «Соціальна робота» ви можете отримати в Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля на факультеті гуманітарних наук, психології та педагогіки, на кафедрі практичної психології та соціальної роботи. Кафедру очолює Завадська Наталія Євгенівна, доктор психологічних наук, професор. На нашій кафедрі працюють старші викладачі, доценти та професори. Вони завжди готові прийти на допомогу, підтримати, направити та надати широкі професійні знання і навички. Це завзяті фахівці своєї справи, які з натхненням навчають своїх здобувачів вищої освіти всім сучасним професійним підходам, які знадобляться у майбутньому. Вступити на цю спеціальність ви зможете на перший курс після закінчення закладу середньої освіти. Для цього вам потрібно здати ЗНО з української мови та літератури, історії України, математики або іноземної мови. Також ви зможете вступити на цю спеціальність і на другий курс після закінчення коледжу чи технічного училища. При собі для цього потрібно мати диплом молодшого спеціаліста та скласти ЗНО з таких предметів, як українська мова та література та історія України. Соціальний працівник потрібен усюди, адже це така особа, яка постає між людиною і її проблемами. Своєю увагою, турботою, допомогою повертає людині втрачені нею соціальні функції. Реабілітує її в очах оточуючих, повертає до повноцінного життя, підтримує самовираження, оцінювання власних можливостей і прийняття рішення. Студентське життя – це не тільки складання екзаменів та заліків, а той час в житті людини, коли відбуваються найяскравіші відкриття, а бажання рухатись вперед допомагає досягнути нових вершин. Це прекрасна пора, про яку мріє, мабуть, кожний школяр. За всіх часів це була пора молодості, веселощів та першої любові. Студентські роки – це доросле і повноцінне життя, яке ще не увійшло в колію буденності. Це торжество юності і здоров'я, усвідомлення того, що всі шляхи на світі відкриті для рішучих і цілеспрямованих підкорювачів неможливого. Саме в цей період є найбільш важливим для накопичення знань, підвищення ерудиції, вивчення іноземних мов. Студентство – це великий шанс побачити світ, приєднатися до однієї з численних програм обміну, знайти знайомство та міцну дружбу на довгі-довгі роки. Студентське життя приносить багато радості. Від сесії до сесії живуть студенти весело. А скільки всього ще доведеться пережити? Це записки на лекціях і посиденьки на підвіконні або в їдальні. Це студентська весна. Це нові люди. Це невимовна радість, коли виходиш із аудиторії, махаєш заліковою та стрибаєш від щастя. Немає на світі нікого щасливішого від студентів. Це особливий стан душі. Це вічна весна, сонце, любов. Це найчудовіший час у житті. Студентське життя – це коли готуєшся до пари цілу ніч, а й у найвідповідальніший момент засинаєш. Студентське життя – це коли ходиш у кіно винятково у студентський день, тому що два квітки за ціною одного. Студентське життя – це те, що згадуєш і смієшся до сліз. Здобувачі вищої освіти вдало поєднують час розваг і навчання. Разом цікавіше і готуватися до іспитів, і святкувати разом Новий рік, День студента, проводити наукові дослідження і відпочивати влітку. Ми як одна дружня родина. На нашому факультеті, крім лекцій та практичних заняттів, на тебе чекають незабутні дні першокурсника, святкування дня факультету, різноманітні конкурси та квести.
Ми чекаємо саме тебе у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля на факультеті гуманітарних наук, психології та педагогіки, на кафедрі практичної психології та соціальної роботи, на спеціальності 231 «Соціальна робота». Приєднуйся до нашої дружньої команди!